Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа». Мартина, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. До візиту Блінкена, який вчора стартував, вийшла ваша така дуже гучна стаття, колонка про корупцію в Україні, і не тільки в Україні, а зокрема в Харківській області. І це так от, ну, співпало, чи як? На жаль, найменше, чого ми хотіли в антикорупційному центрі, це або виходила така колонка. Це, по-перше, так співпало, а по-друге, це було зв'язано з рядом причин, а саме з нашою офіційною комунікацією з Харківською обласною військовою адміністрацією. Ми чекали від них офіційну відповідь, так що ж відбувається із постачальниками лісу, з постачальниками деревини для будівництва фортифікацій на Харківщині. І як тільки ми отримали таку офіційну відповідь, ми її отримали в перших числах травня, ми одразу власне почали формувати так до фінальної версії наше антикорупційне розслідування. Я вам більше того скажу, те, що опубліковано, це тільки його невелика перша частина, тому що ще є інші питання, які стосуються і ціноутворень в таких закупівлях на постачання деревини на будівництво фортифікацій. І це лише перша частина того, що ми знайшли. На жаль, фірм, які, на наш погляд, мають ознаки, корупційні ознаки фіктивності, на які виводилися мільйони Харківської обласної військової адміністрації, десятки мільйонів, на яких вже виведено, і контракти, з якими укладалися, на сотні мільйонів гривень із фіктивними фізичними, на нашу думку, юридичними особами, які створювалися, наприклад, ФОПами, по яких є судові рішення, по яких є судові вироки щодо того, що ця особа, наприклад, здійснювала крадіжки пляшки алкоголю в супермаркеті АТБ. І коли ти розумієш, що такий контингент людей залучають до створення, на наш погляд, фіктивних підприємств з ознаками фіктивності, які беруть участь і обходять навіть лісгоспи, із якими укладають контракти на мільйони гривень на постачання деревини для будівництва фортифікаційних споруд, то ми запитували, власне, в офіційному листі, ми запитували керівництво області, як так сталося. І ми отримали відповідь, вона в руках в мене, ця відповідь, стосовно того, що нам пояснили, що лісництва не мали змоги організовувати доставку попри стислі терміни. І нам пояснили, що умови договорів та поставки товару, кількість та якість лісоматеріалів, якраз які постачали, на нашу думку, фірми з ознаками фіктивності, що такі лісоматеріали виконані у повному обсязі. В чому тут взагалі проблема ключова? Давайте перше. Давайте згадаємо скандал корупційний про яйця по 17. І ми знаємо, що сьогодні буде, наприклад, проходити брифінг керівництва Харківської обласної військової адміністрації. Попередньо анонсували, що цей брифінг буде сьогодні. І також ми знаємо, що попередньо саме підрядники, так, які займалися будівництвом, будуть брати участь в цьому брифінгу. І звичайно, що керівництво області зацікавлене в тому, і буде нам пояснено, що, мовляв, роботи здійснені в повному обсязі, вони здійснені якісно і так далі. Але чому я згадала яйця по 17, знаєте, це таке саме, якби під час того корупційного скандалу зібрати опитування в підрозділі в ЗСУ і запитати, чи ви снідали. А чи ви снідали сьогодні і чи ви снідали яйцями? Ну, мабуть, відповідь була би так, снідала. Тобто тут, чи будували ці фортифікаційні споруди, чи будували їх якісно і в належному стані, це повинні оцінювати експерти, які можуть оцінити якість будівництва фортифікаційних споруд оборони. Так, а ми, наше завдання, це, як знову ж таки, як скандалі з яйцями, це зрозуміти, а що з цінами? А чому такі ціни? А чи є корупційна складова? Коли ми говоримо про будівництво фортифікацій, то ми не оцінюємо тут якість фортифікації. Ми тут не оцінюємо, чи вони збудовані чи ні, те, що буде фактично керівництво області розказувати на, ми презюмуємо, так, що буде розказувати на цьому брифінгу. Нас цікавить інше. Чи є корупційна складова?
Це повинні перевірити, до речі, правоохоронні органи, до яких ми вже вчора звернулися. Чи є корупційна складова в тому, що з фірмами і з фізичними особами з ознаками підпильності укладалися контракти на постачання лісу на сотні мільйонів гривень? Ось і все. Тобто ми хочемо почути відповідь на це питання. А як ми можемо в цьому впевнитися? Покажіть нам власників цих фірм. Бо ми насправді читали велику кількість відкритих, до речі, це все наше розслідування, воно все в відкритих джерелах. Тобто будь-то з глядачів, хто цікавиться роботою таких систем, як система публічних закупівель Прозоро, або система здійснення транзакцій, так, коли тобто, виплати проводяться спендінг, або єдиний реєстр судових рішень, наприклад, по якому можна знайти, чи є якісь судові рішення по людині, чи по юридичній особі, чи ні. Тобто це все можна знайти в відкритих джерелах. Так ось, наше запитання дуже просте. Поясніть, будь ласка, нам, як так сталося, що фізичні і юридичні особи, які повідкривали ці фірми, на нашу думку, так? І це очевидно із всіх цих аналізів реєстрів, про які я говорю, як вони виводилися мільйони гривень, як вони володіли виробництвом настільки потужним, як вони володіли досвідом, так що вони могли власне здійснювати постачання деревини на будівництво таких фортифікацій. Це єдина відповідь на це, фактично єдине питання, на яке ми хочемо почути відповідь. І ми розуміли, що це дуже сенситивна тема, вона дуже чутлива. І перед тим як готувати цю публікацію, ми не полінувалися. Хоча ми команда, тобто ми незалежна громадська організація, антикорупційний центр, і ми не класичні розслідувачі, так, але ми, розуміючи, що це дуже така сенситив тема, ми не полінувалися і поїхали за місцем реєстрації, за місцем проживання цих фізичних осіб, власників цих фірм, поцікавитися, хто ці люди. Ми з'їздили в Дніпропетровську область і ми знайшли сусідів, співмешканців цих людей, які говорили нам, що ці люди працюють звичайними робочими на металургійному комбінаті, або що ці люди працюють в полі і допомагають в агророботах. Тобто я зараз не жартую, ми розуміємо, про який власне прошарок суспільства йде мова. Це звичайні люди, проти яких, наприклад, проти однієї власниці такої фірми, з якими укладалися контракти, в судовому реєстрі є рішення стосовно позбавлення її батьківських прав, стосовно того, що в стані алкогольного сп'яніння вона вчинювала домашнє насильство стосовно своєї матері, або інша власниця, успішна підприємниця, так, в стані алкогольного сп'яніння вчинювала домашнє насильство стосовно свого чоловіка, або великий мільйонер, власне фізична мова про фізичну особу підприємця, з яким укладала Харківська обласна військова адміністрація всі ці мільйонні контракти, у ньому є провадження, що Приватбанк вимагає погашення кредиту в 40 тисяч гривень. Тобто всі ці люди є власниками юридичних осіб, є власниками фірм, з якими без жодного сумніву Харківська обласна військова адміністрація в минулому році укладає прямі договори. Тобто навіть не це все відбувалося не через конкурсні торги, а через прямі договори. Це насправді законно. Мається на увазі законно не з підставними фіктивними юридичними фірмами і фізичними особами укладати договори, а законно укладати їх зараз без конкурсу, без тендеру. Чому? Тому що в нас воєнний стан і пункт 13 постанови спеціальної Кабміну нам це дозволяє, так? І мова ж не більше про оборонні закупівлі. Тобто це ж... Ну, вони за спрощеною процедурою йдуть, так? Так. Ось. І тому у нас питання, якщо ви будете робити брифінг, тому що на одразу після нашої публікації своє звернення записав пан керівник Харківської обласної військової адміністрації. Якщо ви будете робити брифінг, і ви будете показувати підрядників, які будуть звітуватися за якісно пророблену роботу, класно, ми хочемо побачити власників фірм, і ми хочемо побачити, наприклад, мова йде, я можу перерахувати всі ці підприємства, фірми, точніше, які, на наш погляд, вони мають ознаки фіктивності і викликали обурення громадськості. Мова йде про ТОВ «Герц-Індустрія», про ТОВ «АТТ-Буд», про ТОВ «Сатис-Буд», ТОВ «Деревообробне підприємство «Восход»,
також це ФОП Чаус. От, наприклад, коли ми говоримо про ФОП Чаус, це особа в судових, власне, по в системі так судових рішень можна знайти вироки без жартів, де людина краде пляшку віскі відомої марки в відомому супермаркеті, і її за це присуджують 100 годин громадських робіт. А зазвичай, якщо присуджують навіть чи не штраф, а 100 годин громадських робіт, то людина в такому матеріальному стані знаходиться, що вона не може навіть цей штраф заплатити. Але це не є проблемою. Мартина, все, що ви зараз говорите, це от, ну, з мого власного журналістського досвіду, так, я теж багато років займався журналістськими розслідуваннями. І я прекрасно розумію, що такий набір інформації, які ви говорите, це є вже прямі ознаки ефективності компанії, тому що, ну, якщо на цих асоціальних або людей, які в скруті, можна оформити ФОП, і взагалі, ну, ця людина зараз, ви зловіть її на вулиці і запитаєте, вона зробить круглі очі, скаже, я дав документи, і на ці документи щось оформили, а мені заплатили там 1000 гривень. Це плюс-мінус такий варіант. Я вам більше того скажу, ми навіть не впевнені, я з вами згідна, ми навіть не впевнені, що ці люди знають, що на них відкриті ці фірми. І, тобто, я не думаю, що всі люди, які власники цих успішних фірм або фізична особа підприємця, що вони в курсі, що на них повідкривали фірми, з якими поукладали багатомільйонні контракти на поставку лісу, поставку деревини, на будівництво фортифікацій. Тут треба розуміти, що мова про які йде суми, про які контракти, взагалі загальна кількість сума контрактів, які уклалися, це більше 400 мільйонів. І з лісгоспами уклали лише, тобто ми, от там, де контракти були з лісгоспами, в нас до цього взагалі немає запитань, бо ми розуміємо, що чи не єдині взагалі суб'єкти в Україні, які могли би поставити в такій кількості деревину, щоб будувати фортифікації, є в Україні лісгоспи. Так ось тільки 1/4 із загальної суми з тих 400 мільйонів якраз укладалася з лісгоспами, а більше 300 мільйонів із 400 укладалися, якраз на нашу думку, із фірмами із ознаками ефективності. Це при тому, що в Харківській області так само є лісгоспи, є лісгоспи далі там і в Запорізькій області, і в Кіровоградській, і в Черкаській. Це, ну, власне, не так складно, тим більше, що це структура теж держави, ліси України, можна спокійно через них було домовитися і це питання закрити. А питання в іншому. От ви сказали, що ви повідомили правоохоронні органи. Ви написали заяву чи в якійсь в усній формі просто попередили? І кого ви попередили про виявлені факти? Дивіться, я вам хочу сказати, що це працює завжди, зазвичай, класично. По-перше, не треба недооцінювати роботу правоохоронців, НАБУ, наприклад, Національного антикорупційного бюро. Ми більш ніж впевнені, і зазвичай так і відбувається, це класично відбувається, ми це постійно відслідковуємо. Якщо з'являється схожа публікація, то правоохоронці самі, тобто відповідно до процесуального законодавства, вони самі мають повне право відкривати кримінальне провадження і самі вже перевіряти за можливими фактами корупції, перевіряти процесуальними інструментами, чи дійсно там була власне корупційна складова і вчинений злочин чи ні. Але окрім того, що ми не надіялися на те, що там просто самі хтось це буде читати наші публікації і реагувати, ми самі звернулися до правоохоронних органів. Я не буду зараз говорити саме до яких, тому що ми не до кінця, тобто це абсолютно нормально, коли змінюється підслідність, власне, коли цим може займатися або Національне антикорупційне бюро, або Національна поліція, або навіть ДБР. Тут вже самі правоохоронці вирішують під час того, як буде відбуватися так слідство, підслідність якого органу, повинна належати розгляд такої заяви, саме власне відкриття кримінального провадження слідства. Але на наше переконання, це ж не тільки от все, що я сказала, там скрутне матеріальне становище, так, або такий специфічний соціальний статус тих людей, на яких повідкривали ці фірми, нас турбували. Ми також на юридичні дивилися ознаки таких фіктивностей підприємств. Наприклад, що дивно, що в деяких фірмах в них був спільний директор протягом окремого періоду часу, це була одна і та сама людина.
або в іншій фірмі протягом, наприклад, одного року 4 рази змінювався директор. І якщо аналізувати практику, так, то юридичну практику, то от якраз от такі речі стосовно зміни не власника, зміни власне керівника, вони і також, окрім того, що це дивний на наш погляд власників фірм, то хто директор цих фірм, бо це ж різні люди, власники і директори, що не так часто змінюються, або одна і та сама людина в декількох фірмах, вони також становлять ознаки ефективності. Я би не дуже би хотіла, щоб зараз маніпулювали тезою про те, що якщо буде встановлена правоохоронцями корупційна складова, це знак дорівнює із тим, що відбувається зараз із наступом, із безпекою мається нова ситуація, із наступом ворога на Харківщині. Це знову ж таки як приклад з яйцями, так? Тобто мухи давайте окремо, котлети окремо. Ми хочемо знати, що з конкретними постачальниками, з їхньою спроможністю, з можливою корупційною складовою, з конкретними постачальниками дерева на будівництво фортифікацій, на яких виводилися мільйони. І далі, я думаю, що правоохоронні органи повинні розбиратися, чи це становило в юридичній площині причинно-наслідковий зв'язок із тим, що в результаті відбувається зараз на північному сході України, на Слобожанщині, на Харківщині. Мартина, вам не погрожували? Ну, тому що ми говоримо зараз про чутливі теми, пов'язані з великими грошима. Ми розуміємо, що ціна питання, ну, просто це десятки мільйонів гривень, якщо не сотні. Вам, вашим колегам не погрожували за цю роботу? Ну, ми б не радили це робити, оскільки наша антикорупційна організація знаходиться в постійному діалозі, постійні комунікації із міжнародними партнерами. Ми дуже часто буваємо в міжнародних адвокаційних поїздках щодо висвітлювання, як рухається антикорупційна реформа. І я думаю, що нікому не секрет, що зараз, якщо ми не говоримо конкретно про нас, то за нас дуже турбує те, що відбувається останні декілька місяців щодо тиску на антикорупційні організації, на журналістів-розслідувачів. І коли встановлюють приховані камери в номерах, де перебувають журналісти, антикорупційні розслідувачі, мова зараз йде про Бігус.Інфо, то це не добре. Коли слідкують за журналістами-розслідувачами, коли був цей скандал, так, і слідство.Інфо із врученням повісток, коли це не незвичайна процедура, коли мова йшла саме про переслідування, то це не добре. Коли виламують двері в журналіста-розслідувача в Юрія Ніколова із погрозами, і потім відкривається навіть кримінальне провадження, яке зараз нікуди не рухається, то це не добре. Коли фізично б'ють за розслідування активіста із Лубен Полтавської області Олександра Мороза за його розслідування щодо корупційної складової в комунальному підприємстві місцевому із схемами, так, які можуть мати дотичність до місцевого водоканалу, то це не добре. Тому ми насправді не боїмося погроз, бо тенденція, вона вже доведена до міжнародники знають про таку тенденцію, вона є дуже загрозлива для тих, хто робить такі погрози. І насправді ви ж розумієте, що заява, яка прозвучала вчора, ви розумієте, що їх вуст, вона прозвучала не просто так. І це дуже такий чіткий сигнал про те, що це майже основна загроза, крім військової загрози, крім загрози того, що наступає ворог, це необхідність боротьби з корупцією. Ми прекрасно знаємо, з ким вчора бачився Блінкен, і що це були зустрічі офіційні, публічні, із керівниками, із нашими партнерами, з керівниками антикорупційних організацій. Це Центр протидії корупції і фундація де юре, яка займається очищенням суддівського корпусу. Тобто це однозначно такий публічний знак про те, що важливо для міжнародних партнерів і як будуть реагувати міжнародні партнери на будь-який можливий тиск на антикорупційних активістів і на антикорупційні Мартина, організації. Дякую вам. Спасибі за включення, спасибі за матеріали. Будемо чекати вже відголосків від цього матеріалу. Сподіваємося, що правоохоронні органи втрутяться і поставлять крапки над «і». Мартина Богуславець була з нами, голова антикорупційного центру «Межа». Спасибі вам.